Сподіваюся, вона не буде йти до мене. Друзі, треба робити вигляд, що ми граємо у Майнкрафт. Так, так, вона зайшла, здається. Так, так, ти чого зайшла? Що ти тут робиш? Привіт, привіт, діамантику. Привіт, а чого ти без стуку заходиш до мене оце, двері відчиняєш? Це ж неправильно, постукала би хоча б. Знаєш що, мене тільки що образили, я дуже погана. Та це неправда, все добре, чого це ти так завелася? Хто тебе там образив? Ти не розумієш, я слабка, я піду краще сходжу до спортзалу. О, спортзал, це класно, я теж з тобою можу піти. Хоча я краще армію свою зроблю. Що, армію? Хо-хо, нічого собі ти плани поставила. Чуєш, давай може краще спортзала? Та ні, я хочу зробити свою армію. Ну що, ти зі мною? Ну, насправді, я би подивився, що ти там накоїла. О, ти вже вийшла? Давай, я тебе чекаю. Ну все, я вийшов. І куди йти? Хоча, почекай, секундочку, постій, стоїш там? Добре? Друзі, я ж забув з вами привітатися, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант, і сьогодні ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Справа в тому, що Пінкі, так звати цю дівчину, з гри про спрунки, хоче зробити свою армію, тому що хтось там її там образив. А мені просто цікаво, і тому ми з вами разом подивимося, що вона там хоче зробити. Головне, якщо ви народилися в Україні, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Так, друзі, якщо ви народилися в Україні, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а ми починаємо. І що, куди йти? Давай, за мною йди. Добре, зараз подивіться, друзі, що це ти набудувала? Це що за купол такий? Нічого собі, подивіться, скільки тут діамантів. А це хто такі? Це я вирощую свою армію. Я вже посадила саджанці своїх сестер, і вони майже виросли. Але мені потрібна твоя допомога. Ах, моя допомога? Хе, цікаво. Ну, давай розказуй, яка допомога потрібна тобі від мене? Вони вже декілька годин ростуть і ніяк не виросли. Мені потрібна допомога. Знайди, будь ласка, радіаційну воду. Радіаційну воду? Та де я тобі її візьму? Ну, не знаю. Ти ж діамант, знайди, будь ласка. Добре, стій тут, а я пошукаю. Капець, блін, друзі, ви бачили? Давайте порахуємо, заради цікавості, скільки тут вона хоче виростити солдатів, так сказати. Дивіться, друзі, зараз ставлю стоп-кадр, ви ставте на паузу і порахуйте. Хто правильно відповість, тому поставлю лайк. Тому, друзі, ставте на паузу і прямо зараз рахуйте. Я, наприклад, вже порахував і знаю точну кількість цих солдатів. А якщо, друзі, ви зараз відповіли 28 солдатів, ви великі молодці, ви все правильно порахували. Ну а тепер моя задача знайти якусь радіаційну воду. А як ви всі знаєте, треба збирати водичку через відро. Просто так руки ти ж її не збереш. Тому треба йти додому, відкривати скриньку, забирати предмети, котрі я вже підготував для вас, друзі. І ходімо. Так, десь це повинно бути. 100% головне знайти. Дивіться, це знак радіації. І скриня якась. Щось мені якось навіть страшно відкривати її. Вдруг вона теж радіаційна. Добре, друзі, заради вас, тільки заради вас відкриваю цей костюм спеціально. Захищений від радіації. Подивіться, як я тепер виглядаю. Хе, смішно навіть трошки. Так, ну і тепер будемо спускатися. Подивіться, я, здається, щось бачу, друзі. Так, давайте будемо спускатися, але потрошечки, давайте. Головне, щоб не виросли ось ці спрунки нові. Армія, друзі, я впевнений, що вона це робить заради того, щоб завоювати не тільки того хлопця, котрий образив її, але і ще для того, щоб захватити моє село. Так, треба стрибати, підбираємо блок, обов'язково, щоб вибиратися пізніше. Друзі, подивіться, скільки знаків радіації навіть тут ще є. Ого, так, треба спускатися нижче, друзі. І подивіться, яка вода дивна. Давайте збирати її, а вже ж збираємо. Все, я все підібрав, друзі. Дивіться, в мене в інвентарі є дуже багато води цієї радіаційної. Думаю, цього і вистачить, бо в мене більше немає ніяких пустих ведер. Так, підіймаємося, граніт, андезит, але недостатньо мені блоків. Друзі, я
як мені вибратися. Як добре, що в мене є Кайло. Добре, зараз виберуся за допомогою нього і покажу вам. Так, друзі, здобув я трошечки кругляка, тому зараз будемо вибудовуватися. Так, десь сюди. І ось тут точно можемо вже ставити блоки. Так, друзі, єдине, знаєте, що треба ще зробити? Так, беремо і викидуємо цей костюм, бо він був біля радіації, і це дуже погано. Головне зараз вибратися і помитися, друзі. Так, давайте будемо вибиратися. Майже вже вибралися, друзі. Так, залишилося тільки трошечки обійти ось тут, і все. Друзі, йдемо купатися. Скоріше, давайте. І зараз стрибаємо у водичку. Ох, непогано. Все, скупнувся, цього достатньо. Ходімо тепер до осієї спрунки. Зараз спробуємо взяти та замінити її ось цю воду. А в тебе хоча б є губки якісь-то? Так, звичайно, є. Зараз я тобі дам. О, велике дякую. Давайте підбираємо. Ідеально. І можна це скло зламати, щоб я зайшов туди? Ні, не треба скло ламати. Через верх залізь, будь ласка. Так, через верх залізти. Зрозумів. Тому давайте зробимо сходи. А хоча, друзі, знаєте, якщо я сходи зроблю, мені не вистачить блоків, щоб вибратися навпаки звідси. Так, стрибаємо. Ставимо губку сюди. І ставимо губку сюди. Так, добре. І після цього треба розлити радіацію. Хоча, знаєте, костюмчик я викинув. Не знаю, чи буде якісь-то наслідки після цього. Але що не поробиш заради контенту. Так, розливаємо ще водичку. І ще, друзі, все розливаємо. Так, тут треба підібрати все-таки тут. Нескінчене джерело повинно бути, але його немає. Добре. Так, друзі, скоріше треба вибиратися. Давайте ставимо ось тут блоки і вистрибуємо. Так, все, в принципі, непогано, друзі. Ой, подивіться, друзі, як вона дивиться прямо на них. Вона чекає, поки вони почнуть рости. Друзі, вона взагалі не відходить від цього купола. Я навіть не знаю, що зробити ще. Мені треба, щоб вона відійшла, щоб зробити деяку операцію. Пам'ятаєте, вона казала, що не треба ламати це скло. Як тільки вона кудись відійде, то я зламаю його. Можливо, це нам допоможе. Ого, подивіться, друзі, а мій кругляк вже пропав. І подивіться, які великі стали ці дівчата. Капець, це що взагалі таке? Чуєш? Оце вони виросли. Так, діамант. Мені потрібна твоя допомога. Тримай діаманти і зроби мені дах, будь ласка. Де тобі дах зробити? В цьому куполі. Добре, зроблю. Кидай сюди діаманти. Нічого собі, а звідки в тебе так багато діамантів? Заробила. А ким ти працюєш? Скажу. Ну, тоді добре. Друзі, подивіться, скільки діамантів. Майже 3 стаки. Ходімо скоріше крафтити діамантові блоки. Як тільки ми їх скрафтимо, обов'язково зробимо їй дах. Дивіться, друзі, маємо діамантовий блок. Я скрафтив майже 2 стаки і трошечки залишив собі, друзі. Бо хочу зробити собі діамантову броню. Давайте це й зробимо. Все готово і навіть 2 діамантика на меч залишається. Давайте покладу це все у скрині. Слухай, я вже зробив діамантові блоки, як мені залізти наверх? У мене всього лише 3 кругляка. Так, зараз. Що? Де я опинився? Як це так? Як ти мене телепортувала? Так, друзі, дивіться, що нам треба зробити. Треба закрити дах. Напевно, їм не потрібен кислород. Зрозумів. Тоді зараз швидесенько це зробимо. Але я тепер знаю, так сказати, м'які місця. Залишилося в мене тільки 6 блоків, тому поставимо їх тут. Трошки не вистачило, але, в принципі, непогано я тут зробив. Тобі як, подобається? Дякую. Спочатку я тобі не дуже довіряла, але зараз все добре. Зможеш трошечки тут захистити моїх дівчаток. Мені треба відійти. Добре, відійди тоді, а я тут почекаю, подивлюся на них. Дивіться, друзі, вона зробила помилку тим, що ми зробили дах, тому що світло тепер не попадає і грядки засушуються. Подивіться, тут з'являється ось така земля. Це дуже-дуже гарно, але не знаю, чи допоможе це чи ні. Друзі, давайте поки її немає, я швидесенько зроблю губки, вірніше візьму їх у скринці і потім візьмемо та висушимо цю радіаційну воду. Можливо, це нам допоможе виграти якийсь-то час. Давайте, друзі, так ламаємо ось тут скло. Розставляємо губки, вони не допомагають. Тоді прийдеться забирати це ось таким чином, друзі. Забираємо. Тепер треба взяти, поставити ось тут круглячок. Вода відновлюється. Так, друзі, ще варіантики. Не знаю, чи допоможе
вижиться чи ні. Давайте швидше ламаємо. Так, заставили. Все, друзі, давайте тут ще поставимо. Побігли, побігли. І скоріше треба цю радіаційну воду викинути куди подалі. Я гадаю, що краще місце для цього буде ось це невеличке озеро. Давайте викидуємо. Все. Добре, друзі. І на всяк випадок вдягну цю броню, якщо вона почне зі мною дратися. В мене дуже погані новини, друзі. Вона ще не повернулася. Але подивіться, всі проблеми, які я захотів зробити, вийшли навпаки. Вони допомогли їм вирости ще більше. Подивіться, вони вже навіть більше, ніж я по росту. Але ноги все ще в землі, друзі. Це дуже добре, бо в мене є час. Давайте, поки вона відсутня, ця Пінкі, давайте прочитаємо в інтернеті, як краще їх знищувати. Так, зачиняємо двері, відкриваємо ноутбук і читаємо. Друзі, подивіться, вони вже йдуть. Вони починають когось нищити, я не розумію. Вони що, б'ють моїх селянів? Так, треба щось думати. Подивіться. Ей, дівчата, йдіть до мене. Подивіться, вони всі йдуть до селянів. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, секундочку. Вони відволікаються на мене. Давайте краще я візьму зараз зброю, друзі. Я не встиг прочитати в інтернеті, але я знаю, що точно вони бояться. Це вогню. Тому ми беремо, виходимо. Так, де? Вже бачу декілька. Давайте йдемо сюди. Подивіться, селяни просто валяються. Ви що взагалі? Ви нормальні? Ану йдіть звідси. Так, нищимо. Іди звідси, друзі. Нормально. Поки що тільки трьох ми знищили. Капець. Це просто... Я побачив їх життя. Вони були такими маленькими. Я думав, що на грядках все буде добре. Але, як я й думав, вона зробила цю армію саме для того, щоб знищити мене. Знищити селян. І, в принципі, щоб все було дуже погано. Ходімо, друзі. Там ціла армія ще нас чекає. Треба взяти вогонь, хоча не знаю, не хочу підпалити моє село. Так, друзі? Так, не знаю, давайте з гвинтівки. О, з гвинтівки непогано виходить. Пішла звідси. Так, друзі. О, там ще. Давайте, стріляємо. Стріляємо по одній. Нищимо. Так, хто це мене захотів знищити? Не зрозумів. Добре, ходімо. Ходімо, тут ще одна є. Давайте підпалимо її. Десь вона тут. О, бачу, бачу, бачу. Ану, йди сюди. Пішла. Так, підпалили, друзі, все. Ми знищили. Так, вона згоріла. І тепер ще трошечки треба знайти, чи нікого немає. Давайте подивимося, друзі. Тут немає? Ні, на грядках більше нікого немає, це дуже добре. Так, розібрався. О, ще одна. Стій, не треба мене нищити. Так, слухаю тебе уважно. Тут армія ціла була, я її знищив. Це все твої ці сестри, чи як ти там їх називаєш? Пішла, і тут взагалі капець якийсь там вийшов. Вибач мене, будь ласка. Що, вибач? Ти селян бачила? Вони їх майже знищили всіх. Будь ласка, вибач. Ну, добре, вибачаю, все плюс-мінус нормально. Стоп, що? Ви чули цей звук? Вона мене поцілувала. Поцілувала, бувай. Що, друзі? А ну треба наздоганяти її. Так, де вона? Давайте у шахту. Спускаємося. Вона десь тут повинна була бути. Друзі, я її не бачу. Куди вона подівалася? Вона мене поцілувала, я не хотів. Поки я відволікся, вона взяла і зробила це. Це що взагалі таке? Так, друзі, це вже не дитячі ігри. Тому якщо ви хочете продовження, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Також не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай.